Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Лави Збройних сил поповнили 79 молодших лейтенантів запасу, які сьогодні склали присягу на вірність українському народові. Миколаївців закликають допомогти зібрати шкільне приладдя дітям з тих родин, які потребують підтримки. Екологічні проблеми крізь призму мистецтва. У Миколаєві відкрилась виставка «Чорне море. Наша спільна спадщина». 79 миколаївських курсантів спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців склали військову присягу на вірність українському народові. Всім випускникам було присвоєно звання «Молодший лейтенант запасу». Юнаків і дівчат готували за спеціальностями офіцер бойового управління та офіцер штабу. Програма розрахована на студентів цивільних вищих навчальних закладів та триває 2 роки. Це студенти університету, яким надано право так от здобути професію, захищати свою батьківщину. Після завершення вони становляться офіцерами запасу, і якщо у них є бажання і мотивація, вони можуть бути призвані на військову службу і далі проходити службу в Збройних силах. Курсантка Катерина Дяченко вже визначилась із своєю майбутньою професією. Дівчина запевняє, залишиться і надалі служити у Збройних силах. Дуже хороше впечатлення, дуже сильно переживали, звісно ж. Ну, в принципі, все вийшло. Дуже мені подобалось. Запомнилось наказание всех опоздавших, так как им приходилось бегать в ОЗК с противогазами, поэтому нас никто не опаздывал под конец. На заході відзначили і найкращих курсантів. Їх нагородили грамотами та подяками. Присягу молоді люди приймали по 2, урочисто зачитуючи текст. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. На захід завітала і велика група підтримки з родичів та знайомих. Серед них особливо досягненнями дітей пишались батьки-військовослужбовці. В цілому наша сім'я взагалі військова. От, і ставлення дуже патріотичне, зрозуміле. Так, як зараз воно повинно бути всі. Україна – то це наша держава, і повинні всі зрозуміти це і робити все для захисту її суверенітету. На завершення новоспечені офіцери запасу пройшли урочистим маршем. Можливо, не всі з них залишаться служити у Збройних силах України та оберуть цивільну спеціальність. Але кожен сьогоднішній випускник запевняє, знання та вміння, отримані протягом навчання, залишаться з ними назавжди. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках чергової ротації до зони проведення антитерористичної операції вирушили бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Миколаїв». 30 поліцейських мають змінити своїх побратимів на донецьких постах. Затримання терористів, евакуація мирного населення та супровід гуманітарних грузів – це ще далеко не весь список вчинків, за які цей батальйон народі називають «Святим Миколаєм». Перед від'їздом усі члени роти проходять суворий відбір та низку тренувань. Подготовка бойцов проходила, это физическая подготовка, обязательно рукопашный бой, огневая подготовка, ну, естественно, выход в поле, тактика, все, что предусмотрено для современных методов ведения боя ближнего, там, окопной войны, блокпосты, всего остального. В принципе, все сдали, все нормально, все справились, поэтому, ну, есть, конечно, недостатки, кое-кто там потянется, а так, в принципе, в целом подразделение готово выполнять боевые задачи. Для 2 хлопців це перший від'їзд у зону проведення антитерористичної операції. Серед них Ігор – полковник, який заради служби покинув заняття економікою. Незважаючи на промовисте прізвище, саме він відкриває військову родинну династію. Ну, як відчуття? Не знаю, от з хлопцями. Всі шутять, всі веселі. Все буде добре у всіх. Ми до цього стремимося, щоб і людей, і інших громадян життя була нормальна. І всячески будемо старатися для цього своєї служби якось допомагати. Перевіривши спорядження, бійці вишикувалися на плацу. Перед від'їздом пролунали останні настанови та благословіння. Саме важливе, що для нас є, це їх життя та здоров'я. Ми їх чекаємо живими. Завжди є таке поняття, щоб
кількість разів, які вони заступили на службу, дорівнювалась кількості разів, коли вони повернулися за службу. Тому ми їх будемо чекати. Я знаю, що вони завжди виконують свої функціональні обов'язки з честю. Вони несуть прапор Миколаївської області гордо. Декілька коротких хвилин прощання з рідними, і хлопці вже готові їхати на зустріч з ворогом. До Миколаєва вони повернуться через 2 місяці. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України ситуація залишається контрольованою силами антитерористичної операції. За минулу добу терористичні угрупування 19 разів обстрілювали українські позиції, найбільша кількість яких на Луганському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів, стрілецької зброї бойовики тричі били по наших опорних пунктах у Кримському. Також під гранатометним вогнем противника двічі опинилися українські захисники у Новозванівці. На Донецькому напрямку злочинці двічі застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети неподалік Авдіївки та шахти Бутівка. За оперативною інформацією, найближчим часом бойовики готують низку терористичних актів проти представників ОБСЄ з подальшим звинуваченням у цьому української армії. Прес-центр наголошує, сили АТО суворо дотримуються мирних домовленостей, проте у випадку загрози нашим військовим ми готові адекватно відповісти противнику. 2 серпня в Миколаєві відбудуться урочисті святкування 25-річчя високомобільних десантних військ України. Організатори обіцяють цікаву розважальну програму і святковий концерт із спеціально запрошеними гостями. День десантника – одне з найпопулярніших чоловічих свят в Україні. Зазвичай у центрі міста відбувається чимало цікавих конкурсів та інших розважальних заходів. Цьогорічний захід обіцяє бути не менш насиченим. Однак розпочнеться День високомобільних десантних військ не з веселищів. О 8:30 на території 79-ї Миколаївської окремої десантно-штурмової бригади відбудеться покладання квітів до меморіалу пам'яті загиблих воїнів бригади. Після вшанування пам'яті героїв всіх, кого цікавить військова тематика, десантники запрошують на вулицю Адміральську. Там ми будемо, хочемо продемонструвати вам ту зброю та техніку, з допомогою якої ми як подолали в свій час ворога, так і на прошлих бригадних тактичних навчаннях, які ми проводили, ми здобули добрі показники. Окрім озброєння, екіпірування та військової техніки, всі бажаючі зможуть побачити фотовиставку, яка має назву «Історія 79-ї окремої десантно-штурмової бригади». Також миколаївців і гостей міста познайомлять з нормами забезпечення військовослужбовців і пригостять фірмовими стравами польової кухні. Ввечері о 19:00 на всіх очікує музичний концерт, де виступатимуть ветерани бойових дій. Також до святкувань запрошені зіркові гості – народний артист України Олексій Горбунов разом з гуртом «Грусть пілота». Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві затримали німця, який знімав порно з неповнолітніми. Любитель полунички промишляв не лише в Південному регіоні, а й в інших областях України. Знайдених доказів вистачить, щоб засадити зловмисника за грати як мінімум на 7 років. Гучне затримання відбулось вчора ввечері біля Варварівського мосту. Він говорив, що він знає, що у нього була така ситуація, коли в марті 2015 року. Ну, йому якісь були неправильні письма прислані. Це нікого не волнує, скажіть, у нас є ордер на обіск, ми починаємо обіск. Внаслідок санкціонованого обшуку автомобіля 47-річного підданого Німеччини, а також житла, яке він винаймав у Миколаєві, було знайдено 2 ящики з жіночою білизною, речами, які допомагали зловмиснику створювати різноманітні образи для фотозйомки. Також правоохоронці знайшли десятки дисків із порнопродукцією, білизну та журнали відповідного вмісту з фотографіями авторства зловмисника. Вже відомо, що своїм моделям, серед яких були неповнолітні, ділок платив по 100 доларів за фотосесію. Пікантні фото викладав на своєму сайті, з чого отримував гроші. Розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 301 Кримінального кодексу України – ввезення, виготовлення збут та розповсюдження порнографічних предметів, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство встановлює причетність також і інших осіб, вирішується питання про затримання підозрюваного у порядку статті 208 КПК України. Наталія Якобсон, телевізійні новини. Миколаївщини.
У Миколаївському міськвиконкомі відбулось засідання робочої групи. Планують відкоригувати процес паєвої участі замовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Які пропозиції розглядали, знає наша знімальна група. За розпорядженням міського голови було створено робочу групу, до якої увійшли фахівці мерії, депутати, представники будівельної галузі та бізнесу, пов'язаного з нерухомістю. За словами голови Асоціації фахівців з нерухомості Петра Мойсова, питання підтримки і стимулювання будівельної галузі досить гостро стоїть на порядку денному. Будівельники переживають далеко не найкращі часи. Свідчення цьому – невеликі надходження від пайової участі замовників. Сума средств від пайової участі за 2016 рік, в соответствии з цим законом, який діє і положення, составила всего 2,7 миллиона гривен. Это мизерная сумма. Говорит о том, что а. Существует здесь коррупция, б. Что строительная отрасль находится в кризисном положении. Член робочої групи вважає, що зниження ставки пайової участі замовників або доведення її до нульової позначки може стати стимулюючим фактором для представників будівельної галузі. Крім того, позитивну роль може зіграти встановлення правила, відповідно до якого кошти від пайової участі замовників спрямовувалися б на розвиток інфраструктури побудованих об'єктів. Якщо органи місцевого самоврядування вправі встановити, що ці гроші будуть тратитися рядом з об'єктом, це всі будуть заінтересовані. І будівельники, і люди, які рядом знаходяться. Тобто це, ну, якби, во многому це улучшить. Робоча група дійшла висновків, що зниження ставки пайової участі матиме позитивний вплив на розвиток інфраструктури міста. Також планують спрямовувати кошти, що надходять до міського бюджету від пайової участі на розвиток інфраструктури новобудов. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області відзвітував перед профільним міністром про результати роботи за перше півріччя поточного року. Подробиці знають наші кореспонденти. Окрім нововведень на кшталт шлюбу за добу та створення контактних центрів, Міністерство юстиції взяло напрямок на судову роботу та міжнародне співробітництво. Ви бачите, динаміка збільшується у нас. Виконання на підставі міжнародних конвенцій, договорів про правову допомогу від судів Миколаївської області надійшло 40 доручень, безпосередньо від компетентних установ 18 і в Міністерстві юстиції 21 доручення, яке опрацьовується. Однією з найбільш розповсюджених проблем, дотичних до Міністерства юстиції – заборгованість із заробітної плати, як державних, так і приватних підприємств, на що і звернув увагу міністр юстиції України. По Миколаївській області є перші позитивні результати, але є ще над чим працювати. Понад 1 700 000 гривень було стягнуто на користь 40 співробітників житлового спецстрою, так, як він називається? Укржитлобуд. І ці гроші вже виплачені працівникам. Також позитивна динаміка спостерігається і в інших сферах діяльності міністерства. Стосовно нотаріату, ми бачимо, що у нас збільшується кількість нотаріальних дій, які виконуються на Миколаївській області. Ви бачите, що динаміка збільшена близько 10%. Сьогодні ми констатуємо факт, що люди почали більше звертатися саме до нотарів стосовно отримання не тільки допомоги і отримання нотаріальних послуг, а також звертатися до нотарів як до державних реєстраторів. За участі міністра юстиції України в Миколаєві відкрили центр з надання безоплатної правової допомоги, який допоможе фізичним особам обійти бюрократичну тяганину у вирішенні нагальних питань. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин» відбулася перша зустріч чотирилапих підопічних з дітьми з інвалідністю. Докладніше про це знає Ганна Бадіна. На територію комунального підприємства завітало небагато дітей. Вони різного віку та з різними вадами розвитку. Це тестовий візит і для Центру захисту тварин, і для громадської організації «Миколаївське міське об'єднання родин з особливими дітьми та інвалідів дитинства «Усмішка дитини». Такая практика у нас впервые с детками вот, с особенными возможностями. К нам раньше просто приезжали школьники, детские сады, мы проводили экскурсии. А вот такой тактильный как, контакт, как сегодня, это был впервые. І хоча обрані цуценята так званої породи двір-тер'єр, для дітей це не мало жодного значення. Вони так само милі і пухнасті, але від звичайних вуличних собак все ж таки відрізняються.
Все собачки, которые сегодня познакомились с детьми, с которыми познакомились дети, поиграли, они абсолютно безопасны, они обработаны от всех паразитов. Те собаки, которые повзросли, они стерилизованы и также привиты. Сегодня у них был банный день, поэтому они еще и чистые. Нет как бы повода беспокоиться ни родителям, ни самим деткам. Контакти з тваринами майже не викликав у дітей надмірних хвилювань чи страху. Сподіваємось, що будемо розвиватись і разом будемо навчатись, саме навчатись. Тобто це нашим дітям цікав не лише контакт, якісь елементарні команди, можливо, вони навчаться виконувати. І сенсорні відчуття – це головне, що вони радість відчули. Для собак подібні заходи – теж своєрідна адаптація, адже крім працівників центру, вони не часто бачать незнайомих відвідувачів, тим паче особливих. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві шостий рік поспіль напередодні нового навчального року відбувається акція благодійного фонду «Центр соціальних програм». Мета заходу – зібрати шкільне приладдя для дітей з тих родин, хто найбільше потребує підтримки. Вже вкотре під час акції «Збери портфель дитині» волонтери допомагають родинам Корабельного району підготувати дітей до школи. Ее цель – собрать канцтовары, рюкзаки, школьные сумки, в общем, всю необходимую школьные принадлежности для деток, которые в этом нуждаются. Семьи, у которых воспитываются дети-инвалиды, многодетные семьи. В прошлом году еще присоединились семьи-беженцы. Результати акції дозволяють допомогти близько півсотні родин. У сім'ї пані Ірини діти підуть до 2, 5, 6 та 7 класів. Витрати на підготовку до нового навчального року значні, особливо, якщо в сім'ї є і хлопці, і дівчата. Завжди було важко зібрати велику кількість дітей до школи, а в нас кожного року додаються школярі в нашій родині. От у нас 3 школярі і один у нас хлопчик під опікою. Акція «Збери портфель дитині» триватиме з 5 по 28 серпня на території гіпермаркету «Таврія В», що розташований на проспекті Богоявленському. Волонтери працюватимуть щоп'ятниці з 5 до 8 вечора та цілий день по суботах. Мы призываем всех жителей города Николаева присоединиться к этой акции и пожертвовать кто сколько может. Это может быть тетрадка, ручка, если есть возможность, портфель. Мы будем рады всему. Взяти участь у благодійному проєкті можна не лише під час відвідин супермаркету. Фонд розташований за адресою проспект Богоявленський, 325/1. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску – міжнародний огляд новин. Далі розповімо про події тижня, що минає. Польщу через реформу можуть позбавити права голосу в Євросоюзі. У Великій Британії хочуть заборонити дизельні та бензинові авто. А в Австралії зростає кількість рідкісних валабі. Європейська комісія попередила Польщу, що може позбавити її права голосу в Раді ЄС. Це передбачено статтею 7 Договору про Євросоюз. Процедуру розпочнуть у разі, якщо польська влада проведе спірну судову реформу відповідно до запропонованих законопроєктів. Усунути порушення Польщі рекомендували протягом місяця. І ця рекомендація не завадить одразу ж застосувати статтю 7 у разі, якщо ситуація вимагатиме негайних і рішучих дій. Єврокомісія рекомендує Польщі владі не звільняти і примусово не відправляти на пенсію суддів Верховного суду. Тим часом польський міністр юстиції Збігнєв Зьобро заявляє, що Польща не погодиться на втручання ЄС у її внутрішні справи. Варшава вважає вимоги Єврокомісії безпідставними. У польській конституції чітко сказано, що вирішувати питання судової влади та судових органів – право нашої держави. Ми будемо робити це компетентно, спираючись на демократію і не піддаючись ніякому тискові, примусу чи погрозам. Спірні законопроекти викликали масові протести в усій Польщі. У понеділок президент Анджей Дуда пообіцяв накласти вето на 2 з 3 цих документів. Наступного дня він підписав 3-й законопроект, який дає право міністру юстиції призначати і звільняти голів загальних судів. У Великій Британії з 2040 року заборонять продавати нові бензинові та дизельні автомобілі. За словами міністра довкілля, до 2050-го такі машини планують повністю прибрати з доріг країни.
Гарна новина в тому, що автомобільна індустрія вже рухається в цьому напрямку. Про це оголосила компанія Volvo і буквально вчора Міні. Урядові важливо надавати їм підтримку. Тепер місцева влада розроблятиме обмежувальні механізми. Дизельних авто на дорогах, де зафіксовано найвищі рівні забрудненості повітря, має поменшати. Влада каже, що вважає за краще обмежувати в'їзд для дизельних авто на певні дороги. Водночас вона не хоче, наприклад, повністю забороняти в'їзд для дизельних машин до центрів міст чи проводити дорогу утилізацію. Які варіанти обере місцева влада, поки невідомо. Австралійські екологи мають привід для радості. Щіткохвостих наскальних валабів у Блакитних горах в районі печери Дженолан стало значно більше. Минулого століття цих тварин залишилося всього 6, тепер щонайменше 100. Під час останньої поїздки ми зловили за дві ночі 45 тварин. Це свідчить про те, що їх набагато більше. Реєструвати цих валабів в районі печери почали в 60-х роках. Їхню чисельність удалося збільшити завдяки програмі з розведення та збереження тварин. Для цього поруч з печерою поселили валабі з заповідника. Без програми з розведення валабів в дикій природі їх залишилося б зовсім мало. Влада штату Новий Південний Вельс вважає, що не можна розслаблятися. Це вище за політику. На органах влади всіх рівнів лежить відповідальність за забезпечення ліпшого майбутнього щіткохвостим наскальним валабі. Міжнародний союз охорони природи класифікує щіткохвостих наскальних валабі як вид, близький до загрози зникнення. Цих тварин стало менше через надмірне на них полювання, а також через природних ворогів – хижаків. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася урочиста церемонія, присвячена 200-річчю від дня народження видатного художника Івана Айвазовського. Як все відбувалось, знають наші журналісти. Святкувати ювілей всесвітньо відомого російського художника-мариніста у музеї імені Верещагіна розпочали ще в лютому цього року. Тоді були презентовані 9 творів Айвазовського, які представлені в музейній колекції. У нас проходила театралізована програма «Три любви» Івана Айвазовського. На наш взгляд, доволі удачно всі наші мероприятия, во всіх основних наших мероприятиях участвував сам художник. У нас було дуже багато помощників, в тому числі і студенти нашого інституту культури. Роль видатного художника вже втретє успішно виконував студент Інституту культури і мистецтв Юрій Кудаков. Хотелось бы пожелать музею оставаться приютом для муз и вдохновения, а также для своих горожан. Как говорил Гиппократ, жизнь коротка, а искусство вечно. Крім виступу Айвазовського, глядачі стали свідками нагородження переможців та призерів конкурсів дитячих малюнків. Також був презентований буклет «Айвазовський в Миколаєві. 200 років тріумфу», видати який допомагало «Кашмен України». Що стосується цього збірника, я просто двома словами скажу. Ми довго мучились, але цінність цього збірника в чому заключається? По-перше, всі можуть дивитися Миколаїв в 1743 році. То, що зобразив Айвазовський. Крім того, молоді артисти спілки приготували для присутніх музичний подарунок. Закінчився захід концертом у виконанні композитора та музикознавця Еліни Образцової. Заключна частина святкувань 200-річчя знаменитого мариніста відбудеться в серпні. Тоді ж виставку картин митця презентують у Очаківському музеї імені Судковського. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Привернути увагу громадськості до екологічних проблем шляхом мистецтва. У Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка «Чорне море – наша спільна спадщина».
Виставка – результат співпраці благодійного фонду «Індиго», художників та фотографів Миколаєва. Представлено близько 100 робіт. Переважна більшість світлин та картин містять зображення Чорного моря. Наш фонд інціонно проводить екологічні виставки, екологічні акції. І це вже 11-та виставка. І ми будемо продовжувати цю традицію, тому що вважаємо, що екологія і іскусство – це дві речі, які будуть вічні, які завжди потрібні нашим горожанам. Техніки, в яких виконані картини, найрізноманітніші. Серед них і графічні роботи Ірини Кирильчук. Моя концепція сьогодні – це древні животні, вимерші на планеті Земля. І цими роботами я призиваю людей беречь природу, яка нам зараз залишилась, щоб потім не дивитися на рибок на картинках, щоб вони були живими. У виставці беруть участь 14 фотографів та 8 художників. Декого Чорне море надихнуло не тільки на створення світлин або картин, а й на написання віршів. Морські глибини, невідоме царство, соляний воздух, безмятежний бриз, несуть в собі радості коварства, волни непредсказуемий каприз. Виставка «Чорне море. Наша спільна спадщина» експонуватиметься в обласному музеї імені Василя Верещагіна до початку вересня. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.